На театральній площі людно. Громада міста вітає голову ради об'єднаної опозиції «Батьківщина». Арсеній Яценюк завітав до Черкас, аби поспілкуватися з людьми і відповісти на питання, що їх турбують. І чому я приїхав до вас? Сказати, що кожен з вас є гідна людина, гідний громадянин України, який керує цією країною, який має право на інше життя в цій країні, який має право змінити владу, який має право на освіту, який має право на роботу, який має право на медицину, який має право на достойне життя. І це життя треба зреалізувати. Перше, що зробить опозиція в разі своєї перемоги, організує процедуру імпічменту президента. Голову держави необхідно усунути від влади, переконаний Арсеній Петрович. Крім того, опозиціонер обіцяє створити механізм відкликання депутатів, які не працюють, призначити відповідальність народних обранців за голосування чужими картками, а також зменшити фінансування парламенту мінімум у 2 рази. Я розумію, що перше голосування 28 жовтня, на яких ми як опозиція переможемо, за один день не змінить життя. Я це усвідомлюю. Але я розумію і друге, що кожен Божий день, який ми будемо працювати в новому парламенті, ми будемо від дня до дня робити зміни. Сьогодні не так добре, завтра стане краще. Післязавтра ще краще. Тому що ми знаємо, що робити. Ми чудово усвідомлюємо, де ми зараз знаходимося. Ми чудово усвідомлюємо про те, яка на нас ляже відповідальність. І ми готові прийняти цю відповідальність. І я приїхав вас попросити, дайте нам цю відповідальність, дайте нам перемогу на виборах, і ми зробимо те, що ми пообіцяли.